Пані Ольга – викладачка медичного факультету Ужгородського національного університету. Каже, як почула, що на першому поверсі розгорнули мобільний пункт щеплення, вирішила скористатися можливістю безкоштовно вакцинуватися. Добрий день, я на вакцинацію. Дайте. Маєте документи? Дій. Добре, підходить. Кілька хвилин і дані про пацієнтку зібрані. Можна вакцинуватися. Як ви себе почуваєте? Нормально. Нормально. Може трошки боліти плече, місце ін'єкції. Це нормально, не лякайтесь. Що можна, що не можна? Можна все. Живете нормальним життям, тільки, будь ласка, 3 дні бані, басейни, сауни не відвідувати, тому що не можна розпарювати місце ін'єкції, щоб не було місцевого подразника. І вживання алкоголю. Пані Ольга запевнила, не боляче, трохи німіє рука, але працювати не заважає. Від дифтерії, від правця потрібно кожні 10 років. Якраз порахувала, що пройшло вже трошки більше, ніж 10 років. І дуже зручно, що якраз на робочому місці, не відволікаючись, і приклад нашим студентам, що потрібно вакцинуватися вчасно. Мобільний пункт щеплення розгорнули на базі медичного факультету УЖНУ у рамках Всесвітнього тижня імунізації, аби активізувати майбутніх медиків та викладачів вакцинуватися. Оскільки це лікарі, майбутні лікарі, вони всі мають бути щеплені і подавати приклад для всіх когорт, для всіх факультетів. Сьогодні ми проводимо щеплення для студентів медичного факультету вакцини проти дифтерії і правця, тому що це вакцина для дорослих і нею необхідно щепитись кожні 10 років. Наразі в Україні спостерігається деяке ускладнення епідемічної ситуації з цих інфекцій, в тому числі від дифтерії, і тому необхідно щепитись для належного рівня імунітету кожні 10 років. Всесвітній тиждень імунізації – ще один привід нагадати закарпатцям та гостям краю про важливість вакцинації. Заохочуємо всіх людей до вакцинації, тому що це є життєво необхідно і дуже важливо. Завдяки вакцинації можна попередити до 2-3 мільйони випадків захворювання на рік. Це досить потужна цифра. За першу годину роботи мобільного пункту фахівці щепили з десяток студентів. Процес, як то кажуть, пішов. Медики сподіваються, це стане гарним прикладом для наслідування іншим.